Садочки у Львові. Наша наступна тема – як заклади функціонують і як туди записати дитину, тому що от-от розпочнеться реєстрація. Інструкцію нам точно розкаже завідувач сектору дошкільної освіти Львівської міської ради Наталія Клочко. Пані Наталію, добрий вечір, вітаю вас. Добрий вечір. Перед тим, як говорити, як записати дитину, давайте спочатку поговоримо про тих дітей, які вже записані з вересня ідуть до садочку. Тому що, як мама трьохрічної дитини, скажу, що це ще той квест з садочками розібратися, що куди. Отож, тим батькам, яким перейшло СМС-повідомлення, що дитина зареєстрована до садочка, які мають бути їхні подальші дії? Ну, я поправлю, зарахована. Тому що реєстрація відбувається 1 вересня і впродовж року можна реєструвати. Отож, 1 червня надходили СМС-повідомлення батькам зарахованих діточок. Відповідно, до 16 липня вони повинні були подати документи. Або ж онлайн, натиснувши кнопку «Подати документи» в своєму електронному кабінеті, або принести ті документи наручно, безпосередньо до керівника закладу, який в онлайн-списку, який також їм прийшов 1 червня, зазначає, що дитина дійсно зарахована, батьки погоджуються водити в той чи інший дошкільний заклад. Ті дітки, які не потрапили у першій хвилі, не були зараховані до наших дошкільних закладів, батьки їхні мають можливість скористатися другою хвилею зарахування. Вона триває з в період? Вона буде в нас відбуватися 20 серпня. Отже, 20 серпня ще буде можливість батькам отримати СМС-повідомлення, лише наголошую тим, які не були зараховані у першій хвилі. Тобто, якісь діти відмовляться йти до садочка, так, відповідно, черга посунеться, і ті, хто буде під рискою, зможуть потрапити, так, в садок. І батьки на сьогоднішній день мають можливість у відкритих списках, це є оприлюднені списки, без конфіденційних даних, в нас на сайті, в закладці інструкція, це все видно, прозоро, які будуть зараховані, і також виставлена певна кількість місць, яка залишилась після першої хвилі зарахування. Таких місць ми маємо понад 1500. На всі садочки у Львові, так? Львівської територіальної громади. А скільки у Львівській територіальній громаді є садочків? Садочків є 109 і 11 при загальноосвітніх школах. Ого, всі цифри пам'ятаєте. Багато. Багато, це точно. Але, знаєте, як скажу, як моя дитина була перша в черзі до рахування в садочку, але зареєструвалися ми о 9.01. Ну, про реєстрацію ще поговоримо, тому що з цим теж дуже весело. Якщо, до прикладу, дитина пішла, її зареєстрували, в садочок, але батьки хочуть перевести в інший навчальний заклад. Таке можливо зробити? Звичайно, можливо. І ми переводимо дітей упродовж цілого навчального року. Що потрібно зробити батькам? Вони звертаються у будь-який ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, можуть по місцю проживання, можуть будь-який, який їм зручно, і пишуть заяву на ім'я начальника управління освіти, що вони просять перевести дитину з такого-то дошкільного закладу у якийсь інший, який їм потрібно. Можливо, вони змінили місце проживання, можливо, в них якісь обставини життєві склалися. Відповідно, ця заява розглядається, і за наявності вільного місця ми переводимо дитину, і батькам надходить така інформація на цю пошту, яку вони зазначали у заяві. Хтось хоче електронно, хтось хоче на поштову адресу. Якщо є якісь незрозумілі дані чи інформацію потрібно уточнювати, наші спеціалісти телефонують безпосередньо до батьків і з'ясовують або пропонують, можливо, інші варіанти дошкільних закладів, які є поблизу. Де дитина має бути прописана, аби потрапити у львівський садочок? Бо багато маленьких львів'ян, знаєте, живуть у Львові, але прописки мають там в бабусів, дідусів, десь в області. Ролі прописка не грає. Абсолютно. Вона в нас тепер відійшла на задній план. Відповідно, батьки мають право записувати туди дітей, реєструвати туди дітей, де вважають за потрібне і де їм зручно. Тобто інформація про те, щоб ходити до львівського садочка, діти мають мати прописку Львів, Винники і Брюховичі, не відповідає дійсності. Це може бути і той самий Самбір, Старий Самбір і тощо. Враховуючи те, що в нас зараз є військовий стан, у нас є війна, до нас багато внутрішньопереміщених осіб приїхали, ми зараз на це не звертаємо уваги, відповідно, зараховуємо всіх, хто є в черзі і по можливості, по кількості місць. А як ситуація, коли, наприклад, дитину зарахували до садочка,
Але мама дивиться на ту свою дитину і думає, та така ще маленька, хай ще трохи побуде вдома. Чи може за нею рахуватися місце, але там, до прикладу, дитина піде в садочок з січня, з березня? Отже, дивіться, якщо це невеликий період, тобто не рік, не півтора, не два роки, ну, звичайно, ми такий період місце тримати не будемо, тому що є інші претенденти і інші батьки, яким потрібен цей дошкільний заклад, батько може написати заяву і упродовж 75 календарних днів будуть зберігати це місце за дитиною. 75 тільки 75 календарних днів. Так. В разі, якщо дитина не готова йти до дошкільного закладу, тому що таке дуже часто буває і трапляється з тими дітками, яких записали, зарахували в групи раннього віку. Угу. Це, направду, ще маленькі діти, і не кожна дитина може іти в дошкільний заклад, великий колектив. Не кожна мама може відпустити, що й маленьку дитину. Ну, це шкода, що мама не може відпустити, тому що, направду, дитині там краще буде в спілкуванні, вона буде адаптуватися, і я не думаю, що буде погано в садочку. Тому батьки можуть перереєструватися. Тут проблеми немає ніякої, вони безпосередньо звертаються до нас в управління освіти. Є в нас адміністратор, який допомагає їм це зробити. Скільки зараз дітей у державних садочках, у групах зазвичай, і скільки є вихователів для тих дітей? Отже, дивіться, в нас вихователів, на жаль, замало. Ну, орієнтовно 2500 ми маємо педагогічного складу. А так, якщо по групах, до прикладу, там в групі 30 дітей, то скільки вихователів? Ну, тепер таких вже груп немає, 30 дітей, хіба локаційно це можуть бути такі густонаселені райони, де в нас є 30 по списку, але зазвичай вони всі нараз не приходять. Там є по одному вихователю, одна зміна, один вихователь, один помічник вихователя, але наші вихователі працюють в першу і в другу зміну. Тобто в першу зміну є один вихователь, і в другу зміну також є один вихователь. Дві різні людини приходять. Так, звичайно. На групі є закріплені дві людини і один помічник вихователь. Який цілий день є з цими дітками? Так. А скільки в групах дітей вони відповіли ще? Це залежить від вікової групи. Зазвичай може бути від 10 до 30. Але в середньому зараз, от як я бачу статистику відвідуваності, орієнтовно ходить 18-25. У нас є державні садки, де в групах тільки 10 дітей? Є, звичайно. Добре. Про це про групи ті для маленьких діточок. Я теж про групи про маленьких для діточок. Спілкуючись з мамою, я вперше чую, що є державні садочки, де є 10 дітей. Зараз навіть в приватних садочках уже 10 дітей немає, там теж від 15 стартують. Ну, я наголошую, що це залежить від мікрорайону і від густонаселеності. Якщо це є Винники, Сихів чи Рясне, так, звичайно, там є багато. А якщо це є центр, якщо це є Личаківський район, у нас достатньо місця є, і ми запрошуємо батьків, хто не потрапив до дошкільного закладу, можливо, не встигли зареєструватися, можливо, в них якісь інші були причини, ми їх запрошуємо в ті садочки, де є вільні місця. Угу. Вони можуть подзвонити, запитати, де саме, як їм дізнатися. Звичайно, в управління освіти, і в нас є на сайті інформація про кількість вільних місць. Є кожного разу ми щомісяця оновлюємо таблицю про вільні місця. Відповідно, всіх бажаючих скеровуємо більш-менш по місцю проживання. Про дітей з особливими потребами ще хочу спитати, тому що, на жаль, але це наші реалії, дітей зараз є багато. Які правила тут, як зараховуєте таких діток в садочки, що мають знати їх? Отже, дивіться, що потрібно знати батькам? Тому що, ну, можливо, за недостатньою інформацією батьки таких діточок вважають, що оскільки у них є особлива дитина, вони відразу йдуть до дитячого садка і їх там повинні прийняти. Ні, це не так. Тому що, перш за все, передує електронна реєстрація. Дитина повинна бути зареєстрована. Це є перше. Друге, коли батьки подають документи до дошкільного закладу і вони повідомляють, є такі випадки, що не повідомляють, що дитина має особливості якісь певні. Але в нас працюють спеціалісти, які відразу тоді скеровують батьків, рекомендують їм звертатися в інклюзивно-ресурсні центри. Вони в нас є по кожному району, їх є достатньо, і вони вже в змозі обслуговувати ту кількість, яка є на сьогоднішній день таких діточок. Після вивчення тієї дитини цей інклюзивно-ресурсний центр надає висновок, витяг з протоколу,
На підставі цього витягу, який отримує керівник закладу, ми відкриваємо інклюзивну групу, куди вводимо додаткову штатну одиницю асистента-вихователя, який буде безпосередньо працювати з тією дитинкою. Зазвичай, відповідно до закону, таких діточок в групі повинно бути не більше трьох. Ну, звичайно, на час війни, на час війни. В загальній групі зі всіма дітьми. В загальній групі зі всіма дітками. Єдине, що вони повинні бути відповідно до більш-менш одного діагнозу. Діагнозу і рівня. Тобто, якщо є дитина п'ятого рівня, в законі передбачено, що вона така одна має бути із діточками. Якщо є четвертий, там третій рівень, їх може бути від двох до трьох. І другий та перший рівень – троє дітей. Зараз на час воєнного стану такі обмеження, ну, можна сказати, попущені, тому що це передбачено також законом. І є такі групи, де є понад три дитини. В групі працюють наші спеціалісти, допомагають одні одним. Тому от такі наші реалії. Це правильно, тому що дітей також потрібно вчитися, звичайно, разом вживатися. Так. Тобто і батькам між собою. І я, коли говорила з директором нашого садка, вона сказала, що найбільша проблема насправді є в батьках, які поки що, ну, не всі приймають реальну ситуацію. І чим швидше батько чи мати зрозуміє, що щось не так, тим можна допомогти дитині, тому що багато ситуацій можна виправити. Якщо... Так, звичайно, ми про це батькам говоримо, коли до нас навіть приходять в управління освіти на прийом. Відповідно, в нас спеціалісти працюють, і ми так само можемо розрізнити той чи інший випадок. Просимо, пояснюємо батькам, аби вони якомога швидше допомогли своїй дитині. І про реєстрацію, славно, звісно. Знаєте, ми сьогодні з нашою редакторкою обговорювали також тему садочків. Вона мама, я мама, і ми знаємо, про що ми говоримо. І вона каже, спитай обов'язково, як взагалі формується оця черга дітей в садочок, тому що, скажу відверто, ми минулого року в 9-й ранку, 1 вересня чоловік сидів і просто автоматично заповнював цю 9.01, він вже все заповнив, і ми були першими. Як, щоб наші глядачі, які дивляться, от я хочу, щоб всі з них також були першими. Розкажіть секрет, може є якийсь механізм? Механізм абсолютно простий. Зараховують відповідно до черги, а черга створюється відповідно до дати і часу реєстрації. Живий формат, тобто жива черга. Абсолютно так. І цю дату неможливо виправити нікому. Отже, хто швидше зареєструвався, той вище знаходиться у черзі по положенню, по нумерації, як то кажуть. Хто перший став, того і тап. Того і чоботи, угу. Так, як кажуть в нас в народі. Річ в тому, що якщо батьки уважно читають ті бланки заявок, тому що їх лише дві. Один бланк для батьків і другий бланк на дитину. Відповідно, не нервують, спокійно. Перечитають не 1 вересня о 9 ранку, а, наприклад, 30 серпня. Так, звичайно, з ним можна ознайомитися. І абсолютно спокійно це все можна здійснити вчасно. Ну, звичайно, що в кожному садочку є свій час зарахування. Так в нас. Система любить висіти. Це не система висить, це прохідність самого сайту. Відповідно, ми працюємо над тим, аби в той день, тому що орієнтовно до години часу вже все налагоджується, тому що якщо одночасно входить 7-8 тисяч користувачів, ну, це будь-який сайт дасть якісь невеликі збої. Але все це працює, відповідно, батьки будуть мати потім можливість відкоригувати. До прикладу, якщо вони поставили по пріоритетності один, другий, третій садочок, і по якійсь причині вони бачать, що вони не потрапляють у цей перший садок, до 10 травня кожного року батьки мають можливість редагувати заявки. В разі, якщо вони загубили, забули свій логін, пароль, вхід в свій електронний кабінет, його можна відновити, також звернувшись до нашого адміністратора, адреса є в нас на сайті, або до нас в управління освіти, і ми допомагаємо батькам вчинити ті чи інші дії. Якщо не ту дитину записали, помилилися теж? О, буває таке, що й батьки себе записують до дитячого садочка. Проходять? Це, звичайно, жарт, але буває таке. Можна виправити? Можна виправити, але це суто робить адміністратор, якщо він бачить оригінал свідоцтва, відповідно, вже тоді вносить якісь певні правки. Єдине, що я наголошую, що неможливо виправити час та дату реєстрації.
Якраз від того, від чого формується так. Черга. Найважливіше, коли цьогоріч стартує реєстрація, тому що я тут всім говорю 1 вересня, або перед ефіром мене поправили, що не 1 вересня. Так, звичайно, ми звикли 1 вересня, але коли в нас формувалися правила електронної реєстрації, ми ще тоді пригадували, що буде такий рік, коли це буде 2 вересня. Чому? Тому що в наших правилах зазначено, що реєстрація дітей до дошкільних закладів на наступний навчальний рік. Саме зараз цього року в нас почнуть реєструватися діти, народжені з 2 вересня 2022 року по 1 вересня 2023 року. Простою мовою, на момент реєстрації вашій дитині має бути... Ні, неправильно. Не так? Ні, не так. Тому що ми плутаємо батьків. Реєстрація розпочинається для дітей, народжених з 2 вересня 2022 року, коло... По 1 вересня 2023 року, саме цього року, відповідно, з 2 вересня, оскільки в нас зазначено у перший робочий день вересня, цьогоріч він буде 2 вересня, з 9 години, розпочинає роботу управління освіти, розпочинає роботу працівники на серверах, яких знаходиться цей сайт, відповідно, в разі якихось потреб вони все пильнують, вони за всім спостерігають, аби не було ніяких збоїв і щоб все було гаразд. Дуже дякую вам за цю розмову. Я впевнена, що нашим молодим батькам буде корисно і всім бажаю бути першим у реєстрації дитини до садочка. З нами була завідувачка сектору дошкільної освіти Наталія Кличко. Говорили ми про садочки, які є у Львові.